Nacional de Retorno Santo. ¡Bravo! Вітаю всіх і дякую вам за те, що ви зараз біля Конституційного суду. Тому що тут зараз вирішується не питання продажу або розпродажу землі. Тут вирішується питання самого існування української держави, української нації, існування наших родин, наших дітей, наших прийдешніх поколінь. І тому те, що ви зараз біля Конституційного суду, ви, по суті, як на фронті, ви захищаєте Україну в самий тяжкий час. Я вам за це дякую, просто низький уклін вам. Дорогі мої, зараз розпочалось судове засідання. Вони його розпочали. Зараз оголошена перерва на 30 хвилин. І я вийшла до вас, щоб розповісти про перебіг подій, які зараз відбуваються в Конституційному суді. Перше, про що я хотіла вам сказати. Те, що ви бачите зараз біля суду, стоять люди в бронежилетах з касками, захищають вас від Конституційного суду, чи Конституційний суд від вас. Але насправді вони сьогодні є символом того, як відокремлена влада від всього того, що робиться у людей. Відокремлена, по суті, від кожного з вас. Коли заходиш в приміщення Конституційного суду, абсолютно те ж саме. Люди в броньованих жилетах, і вони думають, що будуть їх атакувати, будуть щось там їм погане робити. Хоча би, я думаю, що народ після того, що зробили за останні роки, з ним вже мусить атакувати. Що відбувається в самому Конституційному суді? І це безпрецедентно. Для того, щоб зруйнувати більшість судів, яка за те, щоб визнати цей закон про розпродаж сільськогосподарської землі неконституційним, вони сьогодні силою державної охорони не допустили в зал Конституційного суду, голову Конституційного суду Тупицького і суддю Конституційного суду Касмініна. Уявіть собі, взагалі, що відбувається? Яка ситуація? Два судді, включаючи голову Конституційного суду, державною охороною не допущені для того, щоб за Конституцію чинити правосуддя. Мета одна – зруйнувати більшість Конституційного суді, яка за Україну і проти продажу землі. І коли почалося засідання, головатий Сергій, який тимчасово головує, він сказав, що в залі відсутні голова Конституційного суду і суддя Касмінін. Але нічого не сказав про те, що вони не хворіють, не у відрядженні, не якісь інші поважні причини, а що їх державна охорона президента просто не пустила в зал. Я не розумію, це просто вже переворот в державі, коли руйнують більшість в Конституційному суді для того, щоб залишити закон про продаж землі в силі. Це говорить про те, що президент, на жаль, не на народ працює. Він точно знає, що абсолютна більшість людей, 80%, проти продажу землі іноземцям, і абсолютна більшість проти продажу землі. Але він все одне проштовхує цей закон. І не тільки цей закон. Ви мусите просто знати, що сьогодні вже три закони ще прийнято, які розвивають цей жахливий закон. І те, що там написано, воно взагалі не сумісне з життям української нації. По-перше, держава повністю усунута від контролю за використанням землі, від розпорядження продуктами харчування, від всього. Там прямо скасовані всі норми. В земельному кодексі, колись до того, як вони прийняли ці закони, існувала норма пряма – заборона продажу сільськогосподарської землі іноземцям. Зараз вони цю норму скасували прямо, і цей закон вже підписаний президентом. В нашому земельному кодексі, який до того існував, була чітка позиція, що власникам землі заборонено знімати верхній жар ґрунту. Зараз вони прямо скасували цю норму. Вони зняли весь екологічний контроль за використанням землі.
А ще вони зараз розглядають в парламенті так званий закон про консолідацію земель. Знаєте, що це таке? Це означає, що якщо на полі частина людей продала свої паї, а частина людей не хоче, а хоче обробляти свої землі, то цим законом передбачається, що буде примусовий продаж таких земель за нормативною вартістю. Тобто це, по суті, відйом землі у людей, які її сьогодні володіють, у селяни аграрії. Крім того, вони ще додатково прийняли рішення, яке не сумісно взагалі з існуванням фермерства. У нас у фермерів були землі в постійному користуванні, які ще в 90-х роках їм дали. По 50 гектарів на одну фермерську родину. Зараз вони цим законом скасовують це право, яке їм надано дорічно було. І вони виганяють фермерів конкурувати з банками іноземними на аукціони. Наступне, що вони прийняли. Вони прийняли рішення про те, що городи у людей, які по селам, які дійсно годують сьогодні всю країну, ці городи. Це екологічно чиста продукція. Це хоч би мінімальний заробіток селянам. Це те, за що селяни себе ще годують. Це їх городи. Вони теж в постійному користуванні у людей. У них теж це забирають цим законом і кажуть, хочете мати городи, йдіть на аукціони селяни і змагайтеся з банками іноземними, тому що все пускається на аукціони. Я можу вам сказати, що після цього у нас не те, що фермерство і селянство зникне, у нас зникне саме існування українських сіл, тому що вони тримаються сьогодні якраз на фермерських господарствах, на маленьких і середніх сільгосгосподарствах. Весь закон присвячений тому, щоб українською землею володіли, користалися великі транснаціональні корпорації. Чим це загрожує, нам ви всі добре знаєте. У нас не буде екологічно чистої продукції, у нас ціни на продукцію піднімуться в десятки разів, тому що ми вже не будемо впливати на ці процеси. У нас вода, тому що там зняти весь екологічний контроль в цих законах. Можна валити в нашу землю хімікати без будь-яких обмежень. Вони скасували державний контроль. Це означає, що ми, по суті, будемо мати питну воду, яка буде отруєна на сотні років. І це все підготували для України. Але в той же час вони вже з 1 липня дають право володіти українською землею саме іноземним банкам. Чому? Да тому, що іноземні банки мають необмежений фінансовий ресурс видавати, як би то в лапках, кредити під заставу паю, а потім таким чином, не повертаючи кредит, продавати цю землю іноземним банкам. Така схема вже, по суті, затверджена і проведена через закон. Що це буде? Буде іноземний банк за копійки, як колись ваучер, пам'ятаєте, накопичувати ці пласти землі, а через 2 роки він має право вже продавати іноземним корпораціям. І вже по цінам, які є в Європі. А в Європі, щоб ви знали, ціни на землю сьогодні, наприклад, в Німеччині, які суглинки, які не співставні з українськими чорноземами, 70 тисяч євро за гектар. А у нас, ви знаєте, 1000, максимум 1,5, а то і 800 доларів за гектар. Я можу вам сказати, що такої розправи з Україною не було ніколи. Те, що зараз ми з вами тут знаходимося, це, по суті, остання барикада для того, щоб захистити Україну. І ще я вам скажу, у нас 7% нашої землі тимчасово окуповані агресором. Але в той же час сільськогосподарські землі у нас 72% території України. Ви розумієте, що мова йде про життєутворюючі речі. Мова йде про суверенітет і незалежність України. Мова йде про існування нашої держави. І якщо ми зараз це не зупинимо, а у нас з вами залишається 3 способи це зробити. Перший зараз у нас Конституційний суд, і там є наше подання
для того, щоб суд міг розглянути і визнати цей закон неконституційним. До 1 липня, коли ці закони вступають в силу, є достатньо часу. Друга можливість. Ви знаєте, що зараз ми створили ініціативну групу разом з вами з 11 тисяч людей, які подали ці документи в ЦВК, і через 8 днів ЦВК мусить дати згоду або проводити референдум, або ні. Тут сидить без двох суддів, яких не допустили сьогодні на суд. Тут сидить абсолютно президентська більшість. Центральні виборчі комісії – абсолютно президентська більшість. І тоді у нас залишається третій шлях. Це конституційне звернення до народу для того, щоб захистити українську землю. І нам не можна здаватися. Я можу сказати, що попри те, що там в Конституційному суді ЦВК сидять люди президента, у нас є шанс і в Конституційному суді, і в Центральній виборчій комісії добитися результату. Ми з вами ніколи не здамося. І бути разом. Ви готові здаватися? Я вас прошу, і донесіть, будь ласка, до всієї країни, як зможете, що тут відбувається. Тому що вони говорять, що це цивілізований ринок землі, що це так, як у всіх країнах світу, це великий обман. В жодній країні світу, в жодній, немає вільного ринку сільськогосподарської землі. В кожній країні. Або взагалі землю не продають, як Ізраїль, Канада, наприклад, та інші країни. Або якщо і віддають, то тільки своїм фермерам виключно. І для цього існують безліч державних структур в розвинутих країнах, які не дають можливості нікому прорватися к володінню сільськогосподарською землею, ніж крім власних громадян. А у нас здають все, розумієте? І тому треба дуже сильно боротися. У нас з вами, у нашого покоління, є шанс це зупинити. У наступних поколінь таких шансів залишиться значно менше. Тому що якщо з 1 липня вони почнуть через аукціони і через кредити іноземних банків прибирати до рук нашу землю, повертати її буде надзвичайно складно, тому що це глобальні структури, які спираються на потужну глобальну силу. І вони до інтересів України не мають ніякого відношення. І тому наша справа, вона абсолютно правова, законна, вірна, і вона в інтересах української держави. І тому тільки вперед, ні кроку назад. Здаватися не можна. Треба добитися результату. Домовились? Так! Зараз я йду в Конституційний суд, тому що перерва закінчується. Бережіть себе! І я дуже дякую, я дуже-дуже прошу вас дочекатися результату. Тут є безліч фахівців, які зможуть розповісти вам ще глибші деталі цієї біди. Але можу сказати, що в Україні до влади прийшли люди, які нічого спільного не мають з Україною, нічого спільного не мають з народом, з інтересами людей і нічого спільного не мають з правильно визначеною стратегією на користь національних інтересів. Прийшли люди, які займаються лобізмом на користь глобальних структур. Ми з вами перетворилися просто внаслідок їх політики в розмінну монету, яку вони стають просто як рабів на сотні років. Ми цього не допустимо. Слава Україні! Героям слава! Дякую, героїням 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 слава! Дякую